вітаю глядачі Суспільного. Сьогодні ми в одному з пам'ятних місць Тернополя, алеї героїв незламні. Тут зібрані фотографії усіх жителів тернопільської громади, які загинули, захищаючи Україну. Серед них світлина командира Сталевої сотні, бійця, тернополянина Сергія Коновала. І поруч зі мною дружина Сергія Коновала, волонтерка, керівниця патронатної служби 2-ї стрілецької роти 67-ї окремої механізованої бригади Ольга Коновал. Олі, дуже дякую тобі за те, що погодилася на це інтерв'ю. 27 липня ти у своїх соцмережах закликала тернополян, аби вони щоранку о 9-й годині вшановували пам'ять наших загиблих захисників. Розкажи, будь ласка, як взагалі відреагували на такий клич, на твоє звернення? Насправді відреагували всі дуже чудово і активно. Дуже багато хто мені писав, що давно говорили про це, але, напевно, так голосно насмілилась заявити лише я. Просто в якийсь момент сталися деякі події, які дали мені зрозуміти, що ми можемо змінювати все самі. Досить звинувачувати когось іншого в своїх проблемах, починати з себе, і коли кожен почне з себе щось змінювати, люди підхоплюють хороші ініціативи. І кожного дня мені люди скидають ці відео, ці фото з плакатами, ну і це означає, що підхопили і підтримали дуже чудово. Як ти бачиш цю хвилину пам'яті, хвилину вшанування за нашими героями у Тернополі? Насправді це такий, можна навіть назвати таким досить творчим процесом, так? Тому що ми можемо сказати чітко, що було б чудово, якби представники всіх установ вийшли. Але якщо сніг, попереду зима, якщо дощ, можна це робити в холі, це можна робити в кабінеті своєму. Тут же ж не питання, як ви це робите. Тут питання того, щоб кожен задумався і вшанував, і згадав про тих героїв. Тому що особисто в мене хвилина мовчання, в мене тисячі в день своїх хвилин мовчання, як і в кожних дружин, мам, коханих, так і дітей загиблих. Тут же ж важливо згуртуватися, тут ж важливо пам'ятати, якою ціною. І проходячи навіть мимо цієї алеї, можна опустити очі, дивитися на небо, а можна просто подивитися, прочитати імена. І навіть якщо ти не знаєш цих хлопців, просто подякувати їх. І, власне, саме тому ми і записали окремий аудіосупровід, щоб це не було просто звуковий сигнал. І це теж є своя така ціла історія, чому і як я це зробила. Україна вшановує пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, незалежність та мир, військових і цивільних, героїв та героїнь, дорослих і янголят. Це сталося в нашій поїздці. Ми з Донбасу їхали в Холодний Яр. Ми в 6 ранку виїхали з Донбасу, в 9 годині заїхали на Чернігівщину, не розуміючи, яка година, толком знаєш нічого, що відбувалося, і забігли на заправку поїсти просто, поснідати. І забігає там декілька людей у військовій формі на заправку, я серед них. Я розумію, що щось, ну, хто там куди, хто що їсти вибирає, я розумію, що щось не то, щось відбувається. І я чую дуже-дуже тихий звуковий сигнал цього тікання. І починаю своїх хлопців, типу, ну, хвилина мовчання, зупиніться. І після того я підійшла до адміністраторки і кажу, а вас так відбувається? Це Чернігівщина. Вона каже, так, у нас так постійно відбувається, 9-та година ранку. І, власне, коли я ініціювала оце все, я зрозуміла, що має бути аудіосупровід, голосовий супровід, не тільки звуковий сигнал. Багатьом людям дуже важко контролювати всі свої думки цілу хвилину. А якщо це дитина, як їй показати, ну, і розказати, чому вона цю хвилину мовчить? І я прийняла рішення, я написала текст, де ця хвилина мовчання йде з звуковим супровідом голосовим. І сьогодні, коли, наприклад, в дитячих садочках, які підтримали нашу ініціативу, включають цей текст, то дітки розуміють і слухають, про що вони мовчать. І я вже маю дуже багато відгуків про те, що дитина розказує, що я вшановую загиблих янголят. Ми про це говоримо. Тобто ми ж вшановуємо не лише військових, і військових в тому числі, але і взагалі всіх загиблих внаслідок війни і агресії, так, і Росії. Тому цивільних хлопців і дівчат, і ми там про це говоримо. Тому для мене важливо, щоб ця хвилина була така дуже усвідомлена, знаєш, щоб кожен, навіть якщо він поки що ще не є дотичний, хоча я думаю, що всі мають бути дотичні, щоб він розумів, про що це. Ще ми згадували за Чернігів. От саме в Чернігові і в Чернівцях, як ця хвилина вшанування відбувається? Так, що зупиняється все місто. Зупиняють патрульні машини, пішоходи зупиняються, схиляють голови, стають. І, власне, тоді ти маєш цінність цієї хвилини, коли ти зупиняєшся. На твою думку, чи взагалі можливо щось схоже
зробити нас у Тернополі, щоб час зупинився. Бо насправді ця хвилина, ти нічого не встигнеш за цю хвилину, але вона є важливою для наших захисників, для всіх тих, хто загинув за Україну. Знаєш, вона є в першу чергу важлива для сімей, тому що сім'ї прагнуть підтримки, і ми не прагнемо жалю, ми прагнемо розуміння і підтримки, ми прагнемо вшанування. Тому що кожна з сімей реально втратила свій всесвіт. І дуже боляче, коли люди нівелюються. Чи я вважаю, що ми можемо це зробити в Тернополі? Я переконана в цьому. Я гордо говорю, що в Тернополі вшанування колони на щиті дуже правильно проходить. Друга подія – це похорон Сергія і Тараса. Ми є найдовшою колоною в Україні. 168 машин точно було, і в нас сів квадрокоптер. І якщо ти пригадуєш той день, місто стояло тоді понад годину. Я своїм прикладом показала, що можна зупинитися в бізнесі. Хтось своїм прикладом покаже, що можна машину зупинити. Так? Хтось може включити це в машині, вивести на колонки і вікна спустити. Сьогодні це літо. Я закрутила, звісно, це колесо, але все одно це треба підхоплювати. І сьогодні, сидячи тут, серед просто сотні портретів загиблих героїв, я дуже прошу кожну сім'ю підтримати це все. І навіть тих, хто не втратив нікого, але все одно це дуже важливо, і ініціативних людей є дуже багато. І я також і дякую вам, і всім іншим журналістам, які підхоплюють це, тому що завдяки вам більше людей буде знати про це. А як взагалі ти оцінюєш наше місто на вшанування пам'яті загиблих? Я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. Звісно, що не так, як би хотілося в загальному, але ж у всіх процесів є свій шлях завжди. І ми не можемо за один день змінити місто і своїх мешканців. Так? Я не вважаю, що Тернопіль є лідером, але однозначно і ми не пасемо задніх. І власне, через то я і закликаю Тернопіль бути прикладом. І я дуже надіюсь, що навчальний рік також принесе багато змін, тому що університети також підтримали ініціативу. І з школи вже давно підтримали. Багато мені пишуть, що в школах давно вже є ця хвилина мовчання. І, власне, в школах я пересилаю їм цей аудіозапис, і вони кажуть, класно, що діти будуть розуміти. Тобто, а потім діти скажуть про це вдома батькам, скажуть про це в суботу, в неділю батькам. На все потрібен свій час, звісно, але я думаю, що ми точно покажемо хороший приклад Україні. Зараз я пропоную нашим глядачам переглянути сюжет, який підготували наші кореспонденти, про те, власне, як відбувається ця хвилина пам'яті, хвилина вшанування за нашими героями у нашому місті Тернополі. Увага! Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Так у Тернополі о 9 ранку вшановують загиблих у російсько-українській війні. Більшість тернополян, яких ми побачили у цей час на вулиці Руській, не зупиняються. Також продовжили рух автомобілі. Ми запитали людей, яких зустріли на вулицях Тернополя, як під час загальнонаціональної хвилини мовчання вони вшановують пам'ять полеглих. Хвилина мовчання дуже важлива. Я працюю у відділі освіти в Байковецькій громаді, і в нас це вже традиція. 9-та година, ми всі виходимо з кабінетів і вже без цього просто не уявляємо собі початку робочого дня. Ми завжди кажемо, ви просто уявляєте, що ви починаєте робочий день, ви сідаєте за парти, а в цей час хтось загинув. От ми сьогодні тут, у нас тут дуже багато знайомих, ми самі тернополяни. Це для нас під час хвилини мовчання згадуєш своїх рідних, близьких. Одна хвилина зранку згадати всім, що хлопці поклали своє життя, це потрібно. Я вважаю, що чим більше людей будуть вшановувати і мовчати, інші будуть брати приклад. Я би взагалі зробила так, як повітряна тривога грає з рупорів, і так само включати хвилину мовчання, щоб всі чули. Через те, що є люди, які типу от там знають, та вони типу стають. А є такі, навіть що вони чують їм все рівно. Ну, типу, вони на це навіть уваги не звертають. Робить каву, десь йде. Ну, типу, я вважаю, що це взагалі неправильно. Під час навчання сповіщають дітям, так ми зупиняємося, я пояснюю дитині, навіщо. Що це, але так у місті на дворі ні, не зупиняюсь, на жаль. Дружина загиблого командира Сталевої сотні Сергія Коновала Ольга 27 липня опублікувала у соцмережі відео. Станом на 12.30 9 серпня допис зібрав 136 тисяч переглядів та 61 коментар. А чи вшановуєте ви
пам'ять наших полеглих героїв щодня о 9-й годині ранку. Сьогодні ми маємо приклад багатьох інших міст, де достойно вшановують пам'ять наших загиблих героїв. Полтава, Черкаси, Вінниця. А давайте Тернопіль зробимо містом прикладом. Стоїть будильник о 9:00. Подумки з тими, кого з нами немає. Молодець, до сліз. У Києві в перукарні вшановують пам'ять. Підтримую, пишаюсь. Хочу зупинити свій підволочиськ щоденно о 9-й годині ранку. Ініціатива, вона не є нова, так? І сьогодні ми часто бачимо про заклики в різних містах. Особливо закликають сім'ї полеглих героїв, тому що, направду, для них це дуже важливо. Для мене таким визначним маркером було це День міста Полтави, де я була на відкритті ветеран-хабу. І, власне, в той день мерія міста, Катерина Бабіч-Ямщикова, мер міста і вся громада оголосили, що Полтава буде вшановувати кожного ранку в 9-й годині. І тоді я собі подумала, а чому ми так не можемо? Знаю, що в Черкасах, знаю, що в різних регіонах інших це запровадили. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. У Чернівцях щоранку поліцейські перекривають рух вулицями, пішоходи зупиняються, а з магазинів та установ на площі виходять працівники. Так о 9:00 починається хвилина мовчання. Ми обговорювали про те, що мінімум, що ми можемо зробити, це зупинити на кілька хвилин місто, центральну частину. Після того, як ми запустили в центрі Чернівців, околиці теж підхопили. Всі абсолютно долучилися і в кожному куточку Чернівців наразі о 9:00 лунає хвилина мовчання. Працівники Тернопільського салону краси щоранку зупиняють роботу, аби вшанувати пам'ять загиблих. Адміністраторка Христина Безкоста каже, робити це вирішили після перегляду відео Ольги Конвал у соцмережах. Ми дуже б хотіли, щоб це не було нового рівня, щоб ми всі виходили на вулиці, щоб це було оповіщення з вулиці, що зараз, наприклад, хвилина мовчання, і щоб всі люди розуміли, що відбувається, і вшановували пам'ять наших героїв. Це важливо, зокрема, і для сімей загиблих, тому що вони відчувають таку підтримку, вони відчувають, що про їхніх героїв не забули, їх пам'ятають. Тому це надважливо. Загальнонаціональну хвилину мовчання впровадили в березні 2022 року. Одна з державних установ, працівники якої разом вшанують пам'ять загиблих – пожежно-рятувальна служба. Слава Україні! Героям слава! Ми кожен день проводимо хвилину мовчання на території головного управління. Важливо віддати шану загиблим людям внаслідок збройної агресії проти РФ. Люди чують, що оголошується хвилина мовчання, зупиняються на тротуарах, багато людей і теж вшановують. За коментарем, як проводять хвилину мовчання і чи ініціюватимуть зміни в Тернополі, ми звернулися до речниці міськради Мар'яни Зварич. Відповідь наразі не отримали. 8 серпня о 16-й годині міський голова Тернополя Сергій Надал опублікував на своїй сторінці у соцмережі допис, в якому закликав тернополян 9 серпня вшанувати загиблих біля пам'ятника Степану Бандері. Його на цьому вшануванні не було. На хвилину мовчання прийшли 58 тернополян. Зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих військових і цивільних у російсько-українській війні, каже дружина загиблого командира Сливої сотні Сергія Конувала Ольга. Для нас всіх сімей це важливо. Важливо розуміти, що люди пам'ятають. І дуже багато було звернень від сімей загиблих про те, що вони кожен раз щось починали, але ніхто їх не підтримував. Тому я прийняла рішення почати вже так, щоб нарешті це місто дійсно стало прикладом. І мені здається, в нас вийшло, тому що вчора нас офіційно підтримала міська рада, обласна військова адміністрація. Доктор психологічних наук Андрій Гірняк каже, сім'ям загиблих важливо бачити вшанування пам'яті їхніх рідних. Якщо вони бачать цю безумовну підтримку, це їх заспокоює і вони бачать, що це не даремна жертва. Але це ще більше їх калічить, коли вони бачать окремі випадки, коли ігнорують. І оцей ефект деструктивності, на жаль, він буде для них більш важливий і більш емоційно болючий, скажімо, тому що ми не можемо примусити людей дотримуватись цієї норми, бо вона є добровільною. Основний механізм виховання є наслідування. Всі так роблять, що так прийнято, коли це унормовано, і тоді ця норма соціальна інтеріоризується і стає як моя, особливо
особливо це важливо для дітей і молоді. Ще хочу тебе запитати, як ти, як дружина загиблого героя, бачиш взагалі цей процес пам'яті, процес вшанування? Я можу говорити тільки на нашому прикладі, на прикладі нашої сім'ї. Вся Україна про це чула і знала. І я розуміла, що 3-4 дні все стихне, все забудеться, все якось так потрошки буде нівелюватися, і, власне, через це великий процес мого життя займає увіковічнення пам'яті про Сергія. У мене вже є група людей, які мене в цьому підтримують. Ми вивчаємо, як це робили в козацтві, як увіковічнили пам'ять історичних наших постатей. І, ти знаєш, на жаль, все в наших руках. Тут можна надіятись лише на себе, і я також стикаюся з тим, що мені пишуть там дружина, а як ви це зробили, а як ви це зробили. Сьогодні названо вулицю в честь Сергія в Тернополі. Не буду скромна, це велика моя заслуга в цьому, тому що щодня я веду переговори, я розказую, чому так має бути. Я рахую, що кожна дружина, як би важко не було, буває по-різному, але кожна сім'я повинна говорити про свого героя, тому що видатні історичні постаті за своє життя можуть зробити безліч чудових справ, але якщо не буде кому про них розказати, то це все дуже швидко забудеться. І аналізуючи тепер десь історію нашу, я розумію, скільки неймовірних історій ми втратили, тому що просто не було кому про це розказати. Тому прийняла таку роль. Гордо нести звання дружини офіцера, голосно говорити про це. Видно, треба людям, знаєш, якусь таку людину, якусь таку постать, яка їм дасть сигнал, яка їм дасть такий поштовх говорити про це. І насправді від цього стає легше. Коли ми сьогодні багато говоримо про психологічні стани, про те, як виходити з цих психологічних станів, пережиття втрати, то коли ти голосно заявляєш про це все, коли ти не даєш цьому забути, вчухнути, від цього стає легше. От я пам'ятаю нашу з тобою розмову, і ти казала, що деякі люди тебе запитують, от чому про Сергія говорять всі, а от там про моїх рідних не говорять. Але, знову ж таки, це зробила ти, аби цього не забували. І я хочу тебе запитати, що ще ти впроваджуєш, аби постійно він був на слуху? В Тернополі названа вулиця. Три університети. ЗУНУ, названа кафедра в честь Сергія Коновала, педагогічний університет медіа-студія названа, і медичний університет, стоматологічний факультет «Сквер» імені Сергія Коновала. Зараз ми виготовляємо меморіальну дошку. Футбольний матч точно проведений. Зараз ми говоримо, це фінал Ліги Тернопільщини, пам'ять про Сергія Коновала. Зараз ми говоримо про змагання силові, якщо не помиляюсь, пауерліфтинг, щось такого плану. Вже написана дитяча казка. Ми зараз якраз готуємось до випуску дитячої книжки про Норда. Така фантастична Зорянка Биндас, моя подруга, подруга Сергія, написала про це. І я надіюсь, що осінню ми випустимо. В планах це фільм, звісно. Хочу вам подякувати за ваш сюжет. Ваш сюжет, він просто так це все узагальнив. І на кожному показі фільму, а ми багато проводимо всяких показів, і на кожній зустрічі, де ми згадуємо про Сергія, вона починається з вашого сюжету. Дуже важливо мені також, я зараз займусь цим, зараз, знаєш, такі роблять QR-коди. Я вже створила свій, де можна побачити всі мої інтерв'ю, тому що багато хто там питає про прикраси і все разом. І ми зараз працюємо над тим, щоб зібрати інформацію про Сергія, всю QR-код на цвинтарі, що був. Тому що багато приходять людей, які не знали його особисто. Меморіальне кладовище перетворилося більше такий на парк пам'яті, насправді. Приходять із дітками. Дуже багато родин загиблих героїв говорять про те, що немає єдиного механізму вшанування пам'яті. Так, це про те, що говорила Ірина Цибух, парамедикиня і наша колега, яка мала в планах все це зробити, але, на жаль, війна забрала і її життя. На твою думку, чи має бути якийсь єдиний механізм вшанування, єдиний механізм пам'яті? І чи може кожен з нас докласти до цього зусиль? Як це зробити?
Єдиний механізм – це все-таки, я думаю, ініціатива влади має бути. І швидше за все, всеукраїнської влади. Я спілкуюся з різними містами, і кожен як зробив, так і виходить. Починаючи від алеї загиблих, яка в кожному місті різна. Так? Звісно, було б чудово, якби вони були однакові, але, напевно, все-таки те, що є, краще, ніж би не було взагалі нічого, ніж би це забувалося. Було б чудово, напевно, організувати якийсь один єдиний сайт, де б можна було б, знову ж таки, подивитися, зайти, така якась, не знаю, сторінка кожного героя, яка б була. Так? Ну, хтось, напевно, повинен цим зайнятися, але я часто стикаюся з тим, знаєш, коли ми хочемо щось там увіковічнити, мені говорять всі, Оля, це ще не кінець. Тобто ми не знаємо, як буде далі, що буде далі. І це також є приводом того, що люди нічого не хочуть робити насправді. Коли просиш там якийсь, наприклад, ряд меморіальних дошок, всі говорять, а що робити, коли закінчиться місце? Так? Ну, ми ж розуміємо, що невідомість нас попереду чекає. Тому, можливо, і через це поки що немає цього єдиного механізму. Але, звісно, що мало би це бути. Але, однозначно, це має бути ініціатива влади. Я дуже дякую тобі за це важливе інтерв'ю. Нагадаю, що ми спілкувалися з дружиною загиблого командира Сталевої сотні Сергія Коновала, Ольгою Коновал, і говорили, власне, про те, як правильно вшановувати наших загиблих захисників і робити все, аби їх пам'ятали.